Доброго дня. Звертаються хлопці з 36-ї бригади морської піхоти. Хлопці з 1-го стрілкового батальйону 2-ї роти, частина кулеметного взводу. Звертаємося з приводу загибелі нашого побратима Стебо Романа. Деякі офіцери нанесли тяжкі тілесні, після яких Роман не вижив. І всі хлопці не хтять спустити це діло просто так. Так що просимо вас не бути байдужими і розібратися в цій справі. Давайте. Ну що тут, можна сказати? Вічна пам'ять парню, а ми будемо далі. До зустрічі.